студія АТР. Пане Ігоре, вітаю вас. Добрий день. Дякую, що долучились до ефіру. Багато ми сьогодні форуму вже спостерігали, зокрема ваша, яка підкорила практично усі інформаційні агентства. Розкажіть, будь ласка, про свою формулу Кондратюка, якою ви її бачите, про те, що сьогодні писали у Фейсбуці. Дивіться, я написав таку ідеалістичну, фантастичну, як мені деякі коментарі написали, формулу, яка, на мій погляд, найбільш прийнятна для України, держави Україна в розумінні мене і її громадянина. Те, що ця історія слабо прийнятна і взагалі, як дехто пише, я трошки нічого не розумію, мені байдуже, я просто вважаю, що тільки така формула може привести до того, що Донбас повернеться в країну Україна, кордони будуть підконтрольні нашим прикордонникам, а люди, які там зараз в Ордло вже 5 років слухають отруйне лайно російських засобів масової інформації, вони повинні зупинитися і подумати, вони хочуть жити в Україні, де діє Конституція країни Україна, чи вони все-таки за 5 років вже стали людьми, які ненавидять її всіма фібрами. І вся історія, звичайно, ідеалізм моєї ситуації полягає в тому, що я написав, що це діє в умовах, коли Росія сидить і мов в рот води набрала. Ну, оскільки військовий злочинець, який сидить в Кремлі, ну, для нього це неприйнятно, тому що він в образі гопніка і прекрасно себе почуває, то, очевидно, ця формула Кондратюка, вона є формулою громадянина, який просто переживає за свою країну. І, на жаль, її реалізувати буде майже неможливо, тому що світ боїться Росії, велика некерована територія з величезним населенням, з ядерною зброєю, в голові якої невідомо що, яка готова заграбувати, вбивати і чхати на всі міжнародні договори. Це те, що змушує Росію вести себе як завгодно, а політики на кшталт Стальмаєра і інших просто щось там жувати соплі і казати, що це може бути. Цього не може бути. І прекрасна історія відбулася, і тому я написав свою форму, так би мовити. Я, вибачте, у мене немає ніякої зіркової хвороби, на відміну від декого. Я просто так її назвав. Пане, це стало, от зараз написали в інтернеті, що Штайнмайєр вже впорядкував ситуацію в Абхазії. І всі знаємо, чим закінчилася для Грузії ця владнання. Пане Ігоре, Грузія втратила Абхазію. Я не хочу втрачати Донбас. От це історія. Повертаючись до теми Донбасу, от ви написали, що на 10 років лишити мешканців Донбасу виборчого права. До речі, це одна з проблем, якою вбачає і, до речі, в Офісі Президента, це повернення так званих умів. Тому що, як ви сказали, що усіма фібрами ненавидять Україну і так далі. От на вашу думку, потім, у майбутньому, позбавляючи виборчого права, це поверне уми громадян тих? Я зрозумів ваше питання. Дивіться, просто інфільтрація чи перевербування, воно буде відбуватися довше, ніж оці вже більше ніж 5 років, коли людям в голову вбивають історії про націоналістів, фашистів, про розп'ятих хлопчиків і про те, що у нас тут є раби і всяку іншу полову, яку придумали совісні бувші колеги з засобів масової інформації Росії, а зараз просто люди, які тронулись мозгами, на мій погляд. Ви думаєте, це легко вичистити? Це вичистити абсолютно нелегко. Враховуючи те, що російська пропагандистська машина набагато більш кваліфікована, оплачувана і просто безбашена, розумієте, я тому і написав, що ці люди, вони тільки 10 років, якщо вони погодяться, а вірніше відмовляться виїжджати з України, це ми, знову ж таки, ми обговорюємо мій теоретичний конструктив. В цьому теоретичному конструктиві ми з вами розмірковуємо, і моє міркування таке, що вони, якщо погодяться, вони тільки за 10 років може втямлять, що все, що було, це була повна маячня з боку так званих ЛНР, ДНР, які про їхню ідіотизм каже про те, що це дві різні республіки, так звані. Це для мене взагалі за гранню. Я не розумію, чим відрізняється Макіївка від Алчевська з точки зору її мешканців. Просто нічим. Ну таке.
І тому так, потрібна якась повернення містів, не відбудеться ніколи підняттям благополуччя життя країни. Якщо завтра ВВП на душу населення в Україні раптом з якогось біса стане 50 тисяч, ніхто не поверне ні Крим, ні Донбас. Такого в світі ніколи не було. І ті, хто так каже, вони ну, просто йолопи в моєму розумінні. Вибачте, я абсолютно мирна людина, але йолопів в світі набагато більше, ніж ви думаєте. І, до речі, я прихильник такої тези, що зради набагато менше, ніж просто в горості і тупості, неосвіченості, нефаховості, ну і так далі.